Завдяки тісній співпраці міської влади з благодійним фондом «Добрий самарянин» черговий раз у подільську громаду приїхав гуманітарний груз. Знову на подвір'ї церкви «Благовість» зібралися подільчани, які потребують цієї допомоги. Вантаж прибув завдяки нашим друзям-благодійникам. Йдеться про продукти харчування. Загальна вага продуктового набору – 11 кілограмів. Сьогодні надається допомога нашим мешканцям першої, другої, третьої груп інвалідності та малозабезпеченим верствам населення. 120 чоловік отримали допомогу. Завдяки благодійному фонду церква «Благовість» може надавати допомогу ще більшій кількості співгромадян. Друзі, я дуже вдячна всім тим, хто турбується про наше місто. Особливо наша місія «Добрий самарянин». Вона для нас готує все, щоб нашому місту гарно жилося. Допомогти. І я вдячна нашому керівнику. Це єпіскоп Денис Сердиченко, його помічник Роман Медяник. Я дуже їм вдячна і кажу велике-велике спасибо їм, тому що дійсно вони нам дуже допомагають. Вдячна нашій мерії Албанському Олегу Богдановичу, Задорожній Людмилі Іванівні, турбується, щоб доставити цей груз сюди. От, нашим волонтерам, це Віктор Павлішин, який доставляє. Я дуже вдячна, тому що ці люди дійсно турбуються про наш город. Телевіденню дуже вдячна. Благодарю, що вони теж роблять свою роботу. Спасибо вам велике. У нас чисте небо, і наші люди хай благодарять Бога, що вони живуть в тихому, гарному місті. Дуже вдячна всім. Вдячні кожному за сприяння та допомогу у підтримці наших мешканців у цей важкий час для нашої країни. Скажіть, ви вперше отримуєте таку допомогу? Так, я перший раз. Перший раз? Так, перший раз. Так. Спасибо вам велике. Так, ви бачили, що в пакеті? Ні, я не бачила. Ану, подивіться. Я не бачила. Ой, спасибо, все вам дає. Так, все, спасибо вам дуже велике за ці подарки на ваші. За таку допомогу. За таку допомогу, так. Дуже велике спасибо. Ой, велике спасибо їм, що не забувають нас. За цю допомогу спасибо, що не забувають, пенсія маленька. Що робити? Добрий самарянин надає багато цієї допомоги. Лише на минулому тижні було видано більше 300 пакунків. З початку року було видано 1500 наборів. І я хочу сказати, що це не государственна структура, щоб люди розуміли. Ніхто нікому нічого не должен. Це ми християни, нам допомагають, а ми хочемо допомогти місту нашому, щоб було дійсно все добре, щоб скоріше ми дійшли до цієї перемоги, тому що всі ми цього бажаємо. Тому ми допомагаємо і просимо людей даремно не приходити, не оббивати пороги і тикати бумажками. Не робіть цього. Ми дуже-дуже за вас переживаємо і піклуємо, що вам дати. Всім даємо тим, хто має першу групу, другу групу, малообезпечений. Ну, це не значить, що ми дійшли селам теж. В селах є свої місії, які допомагають. Хочеться подякувати тим людям, які з щирим серцем, котрі у такий скрутний час знаходять можливість допомагати тим, хто цього потребує. Щиро дякую за допомогу. Всім спасибо. Дай Бог благословляє всіх. Большое спасибо за гуманітарну допомогу, за те, що нам допомагають. Хоча б чим-небудь. Большое вам спасибо. Мирного неба, щоб ми жили спокійно і щасливо. Світлана Луценко, Олексій Мягі, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.